Дійсно, без 10:06 в міськвиконком зайшли співробітники УБОЗу. Вони зайшли за буквально за Поповичем, як його? В'ячеславом Михайловичем, це начальник ЖЕРу 4-го. Як мені стало відомо, що Попович зайшов в міськвиконком з якимись грошима і ходив по кабінетах. Останній кабінет він відкрив приймальної, де Наташа там в приймальної її питали, вона сказала, що нікого немає, і він вийшов з приймальної управління майна. Після цього його затримали співробітники в вестибюлі виконкому і почали дивитися, куди він заходив, вони за ним слідкували. І зайшли в приймальну. Вони попросили, щоб ми дозволили робити огляд, огляд кабінету. Викликані були експерти. В кабінеті нічого недозволеного не знайшли. Експерти провели експертизу майна і Касперова, теж ніяких ознак, якихось дій не було, і вони залишили кабінет.